представляємо вашій увазі емалі «Козак» Олексія Коваля 2015 року. Характеристики: матеріал, мідь та емалі. Розміри 65 на 75 см. Придбайте прекрасну роботу відомого сучасного митця Олексія Коваля в онлайн-магазині преміум подарунків «Фама». Окрім безпосередньо художньої цінності картини, цей шедевр цікавий тим, що він виконаний в рідкісному стилі гарячі емалі. Thank you.